Пане Віталію, хотіли б з вами згадати деякі події і розглянути їх в перспективі року. І почнемо з того, що зараз найбільше обговорюється в медіапросторі. І про це, зокрема, багато говорив президент на підсумковій прес-конференції. Це допомога від ЄС та США, продовження якої опинилося під питанням. І це сумарно 110 мільярдів доларів. Якщо подивитися глибше, ніж вимоги республіканців щодо кордону і примхи Орбана, чому саме так сталося? І чому це має нас навчити? Я думаю, що ми з вами вже говорили про те, що 2024 рік буде непростий для допомоги Україні. Це не є якоюсь новиною. Це обговорювалося нами і наприкінці 2022 року. Ми казали, що 2023 рік може бути останнім роком, коли Україні вдасться без великих проблем отримувати допомогу з Сполучених Штатів. До речі, якщо говорити про європейську допомогу, як це не парадоксально звучить, вона також залежить від політичної ситуації в Сполучених Штатах, тому що такі політики, як Віктор Орбан, теж на неї орієнтуються. Якщо хочете, не тільки Путін чекає на Дональда Трампа. І не тільки республіканці в Сполучених Штатах мають узгоджувати свої політичні плани із майбутніми діями можливого претендента на посаду президента від республіканської партії. Орбан також, тому що це його, так мовити, політичний табір. Так от, можна сказати, що 2024 рік, він почався раніше. Це ж важко було передбачити. За великим рахунком, Палата представників і Сенат мали без серйозних проблем узгодити допомогу Україні. І тоді перші проблеми почалися у нас у 2024 році. Якраз напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах або після виборів. Тоді, коли обговорювалася допомога на 2025 рік. Чому так зараз відбулося? Тому що своєрідною була ситуація в таборі республіканців. Тому що колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті погодився на обрання спікером за умов регламентних змін, які фактично не давали йому можливості будь-якого виконання своїх обов'язків без врахування інтересів невеличкої групи республіканських конгресменів, від яких він був залежний і яким був зобов'язаний своїм обранням очільником Палати представників. Якщо б хтось на момент обрання Маккарті говорив, що це буде пов'язано ще й з допомогою України, напевно, мало б хто повірив. Однак саме ситуація з відставкою спікера, спікеріада і обрання нового очільника Палати представників запустили у 2023 році ці процеси, які мали розпочатися у 2024. Тому що новий спікер вже прекрасно бачив долю попереднього. Фактичний крах політичної кар'єри. Пан Маккарті якраз цими днями залишає Палату представників. Людина, яка, очевидно, розраховувала на довгу і щасливу політичну кар'єру і дійшла до максимальних можливостей для конгресмена в цій кар'єрі. Людина, яка довгі роки чекала на посаду спікера, зараз фактично виявилася за рамками чинної американської політики. Звичайно, новому спікеру не хочеться закінчити так, як його попередник. А це означає, що він враховує інтереси певних груп в республіканській партії більш ретельно, ніж його попередник на посаді. Чи це означає, за великим рахунком, що у Палаті представників і у Сенаті немає більшості, яка може проголосувати за підтримку України? У тому ж парадокс, що є. Є більшість. Але разом із цим спікер, який поставить питання про таку допомогу і проголосує за таку допомогу, ризикує навіть не посадою спікера, а, як показує досвід Маккарті, політичною кар'єрою як такою. Ну тому все так і відбувається. Тому так відбувається в Сенаті. Тому що навіть найпалкіші прихильники України говорять, що голосування по допомозі має бути пов'язано із виділенням грошей на вирішення проблем кордону. І коли президент Зеленський був у Вашингтоні, ті самі друзі України, сенатори-республіканці, казали йому, це ніяк не пов'язано з вами. Наше ставлення до ваших проблем ніяк не змінилося.
Це внутрішня політична боротьба у Сполучених Штатах. Ви не можете на неї вплинути. Ви і так зробили все, що могли. Ну, от вам і відповідь. Таким чином залишається розраховувати на здоровий глузд. Це раз. Я сподіваюся, що цей здоровий глузд, він дозволить у наступному році американським конгресменам проголосувати за допомогу Україні, а Європейському Союзу знайти механізм для виділення 50 мільярдів євро з Віктором Орбаном або без нього. Ми бачимо, що починається пошук нових фінансових активів, що розмови про конфіскацію російських активів для допомоги Україні стали набагато більш інтенсивними і конкретизованими, ніж це було до моменту, коли адміністрація Байдена, Європейська комісія розраховували на те, що зможуть допомогти Україні за посередництвом класичних фінансових інструментів. Так що я думаю, що багато чого може відбутися непередбаченого. Пане Віталію, одну країну серед ЄС ми б хотіли виділити окремо і, до речі, виділив на прес-конференції президент Зеленський. Це, звісно, Польща. Упродовж року відносини з іншим, з нашим сусідом і дуже близьким союзником йшли по суперечливій траєкторії. Це і зернова блокада, і публічна суперечка між нашими президентами, і вантажна блокада, яка продовжується і нині. І от в жовтні вибори, пару тижнів тому в Польщі змінилася влада. Як нам скористатися моментом і зміцнити довіру? Що для цього повинна зробити Україна і що Польща? Я думаю, що це не проблема у стосунках України і Польщі. Я думаю, що це проблема у стосунках України з цією польською владою, яка втратила свої міністерські портфелі, втратила більшість у парламенті якраз у жовтні цього року. Ми бачили, що настрої польського суспільства щодо підтримки України не змінювалися. І я вважаю, що спроба представників партії «Право і справедливість» змагатися на політичній арені з партією «Конфедерація», яка, як ми бачимо, може демонструвати не тільки там антиукраїнські, але й антисемітські дії. Правда ж цікаво, коли організатор цього протесту далекобійників на нашому кордоні одночасно знищує ханукальну менору будинку польського сейму. Менору, яка там запалювала свічки упродовж багатьох років і стала одним з символів толерантності польського суспільства і політикуму. Це було помилково. Партія «Право і справедливість», можливо, отримала певні голоси радикального електорату, який міг би в іншому разі проголосувати за конфедерацію, а з іншого боку втратила голоси більш поміркованого електорату і владу. І, до речі, я думаю, що багато хто вирішив не голосувати за партію «Право і справедливість», він якраз міг би подивитися на те, що відбувається у польсько-українських стосунках також. Це був хибний політичний шлях. Тому я не вважаю, що ми говоримо про погіршення стосунків України і Польщі як таких. Це правда, що польські праві популісти навіть до війни, насамперед до війни Росії з Україною, під час війни вони поводили себе набагато більш гідно і правильно, зробили все для того, щоб, скажімо так, багато що знищити у польсько-українських взаєминах, насамперед атмосферу. Як людина, яка була напряму дотична до цих процесів, я вам скажу, що я з жалем спостерігав, як те, що я вважав власною спадщиною у польсько-українських стосунках, і спадщиною багатьох людей, яких я щиро поважав, яких я вважав своїми учителями і друзями з польського боку. Саме в цих категоріях, я думаю. Тому що один з перших послів Польщі в Україні, Єжи Бар, це мій політичний вчитель. Людина, якій я багато чому завдячую. Коли я був молодою людиною, і з точки зору професіоналізму, і з точки зору відчуття гідності, і з точки зору розуміння Польщі. І от я спостерігав, що
спадщина таких людей, поруч з якими я був роками, війна руйнується. Це було прикро. Звичайно. Але я завжди вважав, що цей період закінчиться. Зараз період, коли дійсно ми можемо думати про відновлення атмосфери у польсько-українських взаєминах в непрості часи. І ми маємо пам'ятати, що відновлення цієї атмосфери не має залежати від політичних симпатій також. Президент Анджей Дуда, який є одним з чинних представників оцього політичного табору «Право і справедливість», він багато що зробив для допомоги Україні. Так, він також міг висловитися необережно на адресу України. Ми чули ці заяви, на жаль, на сесії Генеральної асамблеї ООН. Вони були образливими, некоректними. Але разом із цим це не перекреслює того очевидного політичного внеску, який зробив Анджей Дуда в допомогу Україні з боку не тільки самої польської держави, а з боку колективного заходу. І це треба поважати і шанувати. Новий польський уряд на чолі з Дональдом Туском, який завжди був великим другом нашої країни, і який ще коли був прем'єр-міністром Польщі, був піонером у ставленні до європейської інтеграції багатьох країн, які тоді навіть не здавалися ймовірними кандидатами члена Європейського Союзу. І це не тільки України стосується. Саме коли Дональд Туск очолював польський уряд, відбувся перший форум Європа-Молдова в Кишиневі. І прем'єр-міністр Польщі туди приїздив, щоб із тодішнім прем'єр-міністром Республіки Молдова, Владом Філатом, почати діалог про європейську інтеграцію Молдови. І багато хто з учасників цього форуму із європейського боку, з польського також, з боку Молдови вважав це політичною романтикою, а зараз, як бачимо, Молдова – кандидат члена Європейського Союзу. Це не жарт. Тому я думаю, що у цього уряду з точки зору європейської інтеграції України, з точки зору покращення атмосфери в наших стосунках, є великий потенціал, яким ми маємо скористатися. Ну і вибори в Польщі деякі журналісти взагалі називають білою плямою в Європі, де одразу в кількох країнах перемогли євроскептичні та україноскептичні сили. Тобто до зовнішнього тиску російської агресії в ЄС додається ще й внутрішній. Але єврооптимісти кажуть, що саме під час таких кризових часів Євросоюз мобілізується, реформується і стає кращим. Що ви думаєте взагалі про ближче, найближче майбутнє ЄС? Які реформи там необхідні найперше? І я знаю, що перспектива вигнання там відвертих коней троянських, які працюють на Росію, ми знаємо, про кого я зараз, про яку країну зараз говорю, ну це не може бути на часі, і я знаю, що це буде дуже марно сподіватися, щоб йшлося про саме про те. Але ми також бачимо, наскільки відверто шкодять саме ці країни, саме єдності всередині Союзу. Насамперед маю сказати, що саме перемога коаліції на чолі з Дональдом Туском на парламентських виборах в Польщі створює реальні умови для реформування Європейського Союзу. Я, в принципі, вважаю, що без цього реформування Євросоюз може, якщо він ще акцептує прийняття нових членів України, Молдови, Грузії, країн Західних Балкан, він стане нежиттєздатною структурою. Тому що структура, які всі рішення ухвалюються шляхом одноголосного консенсусу, а членів більше, ніж рішень, так би мовити, може ніколи не ухвалити ні жодного рішення принципового в своїй історії. Тому потрібні більш реалістичні механізми. І очевидно, що євроскептицизм, який панував до останнього часу не тільки в Будапешті, але й у Варшаві, він створював сильний опір можливим реформам з боку Центральної Європи. Зараз цього опору не буде. Віктор Орбан при всьому складному ставленні до нього, заслужено складному ставленні, яке є у нас і у багатьох європейців, абсолютно прагматична людина. Розумієте? На наше щастя, ми маємо справу не з догматиком, а з прагматиком. От Володимир Путін, він догматик. З ним дуже важко домовлятися. А Віктор Орбан прагматик, все життя був прагматиком. З лідера не дуже великої ліберальної партії став лідером правоконсервативного табору, який зараз
перемістився в найбільш, я б сказав, радикальну частину правого спектра. Хто ще за свою політичну кар'єру дійшов таких метаморфоз? Здається, тільки Орбан дійшов. А чому? Тому що все його існування завжди було пов'язано із бажанням утримати владу. І якщо він побачить, що його небажання погоджуватися з реформами Євросоюзу буде ставити під сумнів його владу в Угорщині, він погодиться на багато несподіваних речей. Рівно так, як він погодився на початок перемовин про європейську перспективу України і Молдови. І я думаю, що питання не в тому, що Орбан – троянський конь Путіна, а саме в тому, що політичні інтереси Орбана пов'язані з необхідністю зберігати владу в Будапешті вічно. Ось це головна проблема. Але це з іншого боку проблема, а з іншого боку шанс. Тому що ми розуміємо, що Угорщина – це країна, яка хоче бути членом Європейського Союзу і НАТО. В угорському суспільстві практично немає євроскептиків. Віктор Орбан сприймається угорцями як людина, яка гарантує збереження угорських національних інтересів, але в Євросоюзі. В Євросоюзі. І це той аргумент, який завжди може бути використаний прихильниками реформ Євросоюзу в діалозі з такими політиками, як Віктор Орбан. Ми бачимо цей прагматизм. Ми бачимо прагматизм, до речі, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Теж казав, от він переможе і буде абсолютно очевидним прихильником всіх ж кроків Віктора Орбана. Цього не відбувається. Словаччина абсолютно чітко наголосила, що вона є прихильником початку перемовин з Україною. Ну так, вони говорять, я сказав, стандартні фрази, що вони не бачать Україну в Європейському Союзі, що вона ще не готова, але хто говорить, що готова? Але перемовинам не збираються зашкоджувати, просто голосують разом з усіма. За санкції проти Росії, за 12-й пакет, голосують разом з усіма. Хто був проти цих санкцій? Не Словаччина, а Австрія, від якої нічого не очікували такого. Так що не треба тут, я б сказав, нікого демонізувати і нікого ідеалізувати. Європа – це складний механізм узгодження інтересів. І дійсно, вибори 2024 року можуть принести нам чимало складних ситуацій і неприємних сюрпризів. Але це електоральна демократія. Це демократія коаліції і домовленості в кожній європейській країні. Подивимося, як розвиватиметься ситуація. Пане Віталію, чи стали ми, на ваш погляд, ближчими за цей рік до НАТО, чи поки йде війна, відповідь на це питання не має значення? Це ваш такий прогноз одвічний, чи він не змінився? Ми наближаємося до НАТО, хоча б тому, що країни-члени НАТО не заперечують тому, що ми маємо стати частиною цієї структури. І, скажімо так, завжди була така історія швидше сказати так, щоб чулося «ні», зараз говорять «ні» так, щоб чулося «так». От що реально змінилось. Але я хотів би, щоб саме ставлення країн-членів НАТО до нашої інтеграції теж змінювалося. Тому що коли я чую від президента Сполучених Штатів, що необхідною умовою українського членства в НАТО є перемога над Росією, я б хотів, щоб президент Байден конкретизував би, що означає така перемога. Звільнення українських територій, політична угода з Російською Федерацією, припинення бойових дій або парад в Брянську. Що, як має виглядати перемога, щоб НАТО вважали, що ми вже можемо бути частиною цієї структури? Я б хотів конкретики. І я сподіваюся, що Вашингтонський саміт НАТО може не принести якихось реальних рішень щодо членства чи запрошення України, але принесе цю конкретику. І саме цього вимагає від нього республіканський конгрес і Майк Джонсон. Він теж, це не тільки йдеться про кордони і поступки саме в цьому питанні, вони вимагають від демократів якусь візію перемоги, да, стратегію. Це теж про це треба, да, зазначити, про це йдеться. Пане Віталію, також я знаю, що неодноразово чув ваші інтерв'ю, де ви кажете, що от це наші вигадки, а більше, мабуть, навіть забаганки, коли ми впродовж всієї війни ми мріємо про те, щоб Росія напала на НАТО. Якщо ви дозволите мені так сказати, ну, але є так всередині таке, ну, якщо це станеться, тоді взагалі
буде йтися про велику війну з Росією, і Путін таким чином буде повалений, його режим. Але ви казали, що мріяти про це не варто. Путін не піде проти НАТО, але останнім часом ми чуємо все більше і більше стурбованості саме з цього приводу від очільників країн НАТО. Пітер Павел про це говорить. Вони зараз намагаються взагалі вирахувати, скільки займе Росії відновити свій військовий потенціал, протистояти НАТО. І буквально нещодавно президент Латвії сказав, що якщо Путіну буде дозволено захопити Україну, наступними будемо ми, Балтійські країни, ба більше, він навіть назвав Фінляндію як потенційну ціль для Путіна. Ну, я думаю, що ці розмови якраз відбуваються на тлі проблеми з допомогою для України. Тому що країни, які сусідять з Росією, можуть задавати собі прості питання. Якщо Захід, який з таким ентузіазмом почав допомагати Україні, кудись весь свій ентузіазм розтратив приблизно за 22 місяці, то виникає питання, а що ж буде із Заходом, якщо Путін нападе на наші країни? Чи дійсно американські солдати приїдуть нас захищати? Чи дійсно щось загрожує Росії, якщо вона буде воювати виключно конвенційною зброєю без застосування ядерної зброї? Чи дійсно в Америці чи в Великій Британії захочуть ризикувати можливим ядерним конфліктом? Чи обмежаться якимись серйозними попередженнями на адресу Москви? Чи дійсно американські політики, скажімо, з протилежного табору, тому, який буде при владі, не почнуть говорити, навіщо ви посилаєте до Риги чи до Гельсінки наших хлопців, чого вони мають гинути в Європі, коли нам нічого не загрожує? Оце побоювання. Для того, щоб ці побоювання зникли, потрібно просто допомагати нам. Як не дивно, допомога нам – це ключ до віри інших європейців в те, що з ними нічого трагічного не відбудеться. Пане Віталію, ну щодо взагалі цього такого патової ситуації, що найменше зараз йдеться про блокування пакет допомоги і з боку Брюсселя, і з боку Конгресу, вже очевидно, що до кінця року це питання не буде вирішено, і саме в цих умовах ми чуємо більше про таку ідею, і вона вже обговорюється в Великій Сімці. Визнати себе постраждалими від російської агресії проти України і саме на цьому ґрунті конфіскувати все ж таки заморожені ще під час, ну, під перші тижні війни $300 мільярдів Центробанка Росії і траншами почати передавати ці кошти Україні. Я знаю, це дуже суперечливе питання, і наскільки воно взагалі наскільки реалістично на це розраховувати, і звісно йдеться про саме вчасність цієї ідеї, тому що ну тут звісно не може йтися про якісь там місяці, це довгострокова взагалі перспектива, як на мене. Ви знаєте, може бути все що завгодно, може бути довгострокова, може виявитися, що це швидше ніж нам здається. Однак головне — це принциповий підхід. Що я маю на увазі? Якщо Володимир Путін хоче воювати з нами довго, то хай він оплачує цей, так би мовити, свій запит. Тобто, фактично Захід може штрафувати Путіна за цю війну кожного року. От є $300 мільярдів. Пройшов рік, ще рік війни, ми віддали 100 твоїх мільярдів. Ще рік, ще 100. Ще рік, ще 100. Ти просто з обох боків російські гроші. Ти витрачаєш власні гроші на війну, і ми витрачаємо твої гроші на війну. Ми нічого свого не витрачаємо. Ми витрачаємо виключно твої гроші. Штрафуємо тебе за війну. І як не дивно, це може бути набагато більш серйозний аргумент, ніж всі інші. Тому що мені здається, що Путіну, який з одного боку знаходиться в імперських імперіях, а з іншого боку завжди вдало грабував власну країну, він розуміє мову грошей набагато краще, ніж мову політичної декларації, навіть мову санкцій. Так. Пане Віталію, ну і підсумовуючи вже успіхи чи їх брак на
майданчику української дипломатії на інших напрямках. Звісно, йдеться і про країни так званого глобального півдня. Міністр іноземних справ України Кулеба оголосив раніше ренесанс відносин з Африкою. Чи йде цей ренесанс, які його результати, як на вас, чому взагалі він потрібен? І, звісно, також треба зазначити, що багато хто вважає, що підтримка, така беззаперечна підтримка Ізраїля з боку України, вона нам коштувала симпатії країн глобального півдня. Ви знаєте, я міг би вам сказати, якщо б я був професійним дипломатом, що президент був навіть в Аргентині зараз, на інаугурації нового аргентинського президента, нагадати вам про початок нових контактів із багатьма лідерами країн глобального півдня, однак я взагалі не є прихильником цієї концепції. Розумієте? Нам потрібні гроші і зброї, а не симпатії. А симпатії суспільств глобального півдня чи їхніх лідерів не вирішують цієї проблеми. Навіть коли симпатії є, це не заважає цим країнам торгувати з Росією, купувати в неї енергоносії, мати з нею нормальні стосунки економічні і навіть не задумуватися про те, що ці стосунки можуть бути перервані чи змінені. Якби ми могли це змінювати, це дійсно серйозним був аргументом. У нас таких можливостей немає і у Заходу таких можливостей немає. Так що давайте будемо реалістами. Нам зараз потрібно зосереджуватися на стосунках з тими країнами, які можуть нам допомагати конкретно, тому що мова йде про виживання нашої держави. А оце самозадоволення, що за нас проголосувала така кількість країн в ООН, що на нашу підтримку висловився президент Аргентини чи якоїсь іншої країни в Америці чи в Австрії, чи в Африці. Це все дуже приємно, але це не має ніякого практичного значення. Я весь час нагадую, ми можемо втратити країну, а на сесії Генеральної асамблеї ООН більшість країн буде виступати на нашу підтримку і оплесками зустрічати нашого міністра закордонних справ в еміграції. Це не має значення. Має значення, що Міністерство закордонних справ України було в Києві. Розумієте? І хай навіть більшість країн ООН голосує проти нас, як це відбувається з Ізраїлем. Ну, велика частина країн ООН на Генеральній асамблеї голосує проти Ізраїля, а Ізраїль забезпечує свою безпеку. Краще мати меншість в ООН і територіальну цілісність, і можливість себе відстояти, ніж більшість в ООН і відсутність країн. Тому треба думати насамперед про стосунки з тими країнами, які можуть нам допомогти фінансово, і тими країнами, які можуть постачати нам зброю. А з усіма іншими будемо розмовляти після війни. От і вся моя позиція. Так, да, Аргентини своїх проблем не бракує, вони, ну, їм нема взагалі чим нам допомогти, грошей в них немає. Вже звичайно, немає. Багато років. Але навіть ті країни глобальної півдня, які мають гроші, не поспішають нам допомагати. І це теж так. Факт. Пане Віталій, якщо закінчити нашу бесіду гарними новинами року, які вони, як на вас, які події, процеси та тенденції цього року вас надихають на оптимізм? Оце прописав питання мій редактор, він, мабуть, не чув, не слухав ваше інтерв'ю, я знаю, що ви не любите слово оптимізм, ви наполягаєте на реалізму своєму, але все одно, будь ласка. Я вважаю, що те, що ми вже 22 місяці боремося з російською агресією, в той час, як за російськими планами, ми мали б зникнути за кілька днів, це вже оптимістично. І я сподіваюся, що ця боротьба продовжиться і рано чи пізно призведе до закінчення війни і до утвердження України як суверенної держави, вибір якої ніхто не буде ставити під сумнів. Пане Віталію, ну що, дуже дякую вам, бажаю вам гарного прийдешнього нового року, Happy Coming New Year, Happy Coming 2023 і слава Україні! Героям слава, хорошого року!